Значить, на цьому місці, де ми зараз знаходимося, раніше знаходилися німецькі військові поховання. Значить, в 1941 році Лозова була зайнята німецькими військами, природно, що їм потрібно було десь ховати своїх загиблих вояків. Тут було розташоване кладовище, і навесні 1942 року, коли саме радянські війська знову відбили Лозову на деякий час, ці поховання були зруйновані. Далі знову тут було розташовано приблизно кілька сот німецьких поховань. В 1943 році Лозова була знову зайнята радянськими військами. Відповідно, кладовище поступово теж було зруйноване. Замість нього було влаштовано площу Леніна із пам'ятника. Те, що на кістках німецьких солдат стоїть Ленін, це феномен лозівський чи типовий для... Я думаю, що Ленін на кістках німців – це типовий лозівський феномен. Тобто, принаймні, я більше не чув за такі випадки, щоб пам'ятники стояли на німецькому військовому кладовищі. З іншого боку, це досить типово взагалі для культури, так би мовити, чи безкультур'я поховань у нашій місцевості. Тобто дуже часто кладовища знищуються, на їх місці будуються абсолютно якісь нетипові заклади, там розважальні і так далі. Який би був оптимальний вихід з цієї ситуації, на твою думку? Ну, звичайно, перепоховання – це не вихід, оскільки німці в масовій свідомості виступають як вороги, так би мовити, загарбники за часів Другої світової війни. Але, з іншого боку, взагалі не нагадувати – це теж не вихід. Я думаю, що було б оптимально із німецькою стороною домовившись, встановити невеличкий обеліск без всіляких претензійних написів, тобто якийсь там меморіальний хрест невеличкий і так далі, який би свідчив, що тут дійсно є поховання, тобто які, в принципі, близькі, рідні багатьом, так скажемо, німецьким родинам.